Сьогодні гуманітарну допомогу словучани почали отримувати вже в другий раз. Черги дві, невеликі, для записавшихся на 19 і 20 березня. Система та ж сама. Паспорт на вході. Далі шукаєте букву, з якої починається ваше прізвище, і отримаєте допомогу. Є окремий стіл для тих, хто перший раз отримує гуманітарну допомогу або не отримав картки на хліб. Дякуємо! Це Україна! Ми вистоїмо! Сьогодні, 31 числа, ми надаємо другу гуманітарну допомогу, яка для тих осіб, які зареєструвалися 19 і 20 березня. Тому люди оповіщені, ви бачите, що все йде по плану, по графіку. А завтра хто буде отримати? А завтра ті, які будуть зареєстровані 21 березня. А ще вас очікує сюрприз. Так, це приємний бонус для славутичан. Тобто це вже ті, які йдуть другу чергу, да, ми визначаємось. Да, але просто оскільки небагато всього, тому визначаємо, що одна сім'я може отримати щось одне. Але у гуманітарної допомоги є і другий, незримий фронт. Гуманітарку треба не тільки привезти, але і вигрузити, і розфасувати. А у цьому кабінеті трута – секретний відділ – сортування картоплі. І тут нас очікував невеликий сюрприз. Коротка перерва, і ми зараз узнаємо одну велику тайну. І так, під час розгрузки гуманітарної допомоги ви – ну, як би потеряли золоте кольцо, це так? Справа в тому, що не під час розгрузки гуманітарної допомоги, скажімо так, для всіх, ми займаємося такою справою, доброю, і вивантаження гуманітарної допомоги, і така була... Засовка. І така була, фасування муки, і під час фасовки цієї муки я дійсно загубив свою обручку. Зараз ми знаємо. Ларіса, можете на минуточку? Що ти йому сказала, коли він сказав, що у нього нема більше золотого? Ой, це обручки. Не що я казала, що у нас кохання, на що нам те золото, коли ти в мене золотий чоловік? А що він сказав? Він каже, пробач, що він сказав. Я кажу, все нормально, якщо десь прибуде нам. Але віра в те, що люди в нас добрі, Славутичі, вона ніколи не пропадає. І якщо через день, як тільки я написала і знайшли цю обручку, це було так круто, це було таке емоційне. Не із-за того, що саме обручку знайшли, а за те, що у нас такі люди добрі. А як знайшли? Тут практично легенда. Вже я хочу подякувати Алі Школьній, Катерині, це керуюча Союзом. Вони згуртувалися, і коли цю муку передавали пекарям для того, щоб пекли наш хліб, велика дяка цим дівчатам, вони вже практично... Можемо сказати так, якщо так, для такої невеличкої історії Славутича, практично вже в хлібі, практично, знайшли цю обручку і передали, і ось вона. Так що ми дякуємо всім славутичанам, взагалі в нас дуже класне місто, вони це підтвердили і під час мітингу, і зараз, коли ми вивантажуємо цю гуманітарну допомогу, приходить така велика кількість людей, велика їм дякую. Дяка, низький уклін. Ми робимо все для Славутича, щоб Славутич функціонував, щоб все було нормально. Гуманітарна допомога, вона приходить. Люди, які там кажуть, критикують, що там десь може мало її, там чи ще щось. Не переживайте, все буде нормально, все буде Україна. Ми в своє місто віримо. А зараз щасливий фінал цієї історії. Давайте скажемо горько цим молодоженам, бо вони ж кільце знайшли. Ларіса, гірка. І все? Ось таким ми побачили пункт видачі гуманітарної допомоги 31 березня.